На черговому судовому засіданні продовжили допит свідків. Свої покази дав батько підозрюваного. Він стверджує, тієї ночі син був удома, оскільки ввечері підозрюваний забрав батька із ресторану і відвіз додому. І майже до другої ночі вони разом з таксистом відпочивали у будинку підозрюваного. Він вас шукав вечором? Знайшов вас? Знайшов. Знайшов. Він був сам чи не сам? Ні, приїхав. Таксі приїхав, забрав мене. Все забрав, не приїхав додому. Ще один свідок, охоронець ресторану, повідомив, що дійсно у ту ніч бачив, як підозрюваний приїхав за батьком. Так, із 5 на 6 числа, вже було по півночі, коли я дежурив там в кафе, і десь половина другої було, а то вже на 6. Я знав, він приїхав на машині і по таксі. Ну там темно було, то я що, я дуже... По якій годині приїхав на таксі? За словами підозрюваного, дійсно, вечір та ніч він провів удома. Але у своїх показах юнак багато чого не міг пригадати і часом плутався, коли вказував на час перебування у тому чи іншому місці. Мені то було 9, ну десь так примерно, по 8 може, ну точно не пам'ятаю. Тата не було довго дому. Не було. Тата довго дому, я йому дзвонив, він не піднімав трубку від мене. Я зібрався йти, бабка каже, ніде не кудати, типу, каже, будь вдома, кажу, бабка, не компенсируй мені мозги, кажу, я йду, типу, кажу, тата глядати, бо кажу, я хочу, типу, рано виїжджати в Етнобіль, хочу їхати вправо. Я приїхав, він кажу, Василяву, довіз машину, і з ним розтаможив, і обратно, кажу, збираюся на чихлю. Коли я рішився збирати у город, то було 11 годин. Я пішов із дому, приблизно, то було без 10-12. На попередніх засіданнях потерпіла розповідала, що перед Новим роком бачила підозрюваного біля своєї квартири та машини. Сам підозрюваний у свою чергу заперечив, що це був він. З якою метою ви прийшли? 12-й по що? Я до вас приходжу додому. А що я робив? Стукав вам у двері, як я чув, що ви говорили, буде, правильно? Ви так казали, правильно? Правильно. Ну, а на якому етажі, де ви живете? Не знаєте, де ви живете. Я не знаю. І то не правда, так що нам не треба казати. Значить, я прошу, що я вас пізнала. Питання. Ви приходили чи ні? До них додому? Ні, ніколи не приходили. А коло машини, коли я приїжджала додому, тоді теж ви стояли на другому боці, ви думали, що там Ішико приїжджає. Я під'їхала, швидко паркувала, машина затемнена. Ви підійшли до мене, до машини, я відкрила двері, ви коло мене метр були. Що ви теж хотіли? Що ви хотіли? Я такого не пам'ятаю, такого було, хто не може бути, в принципі. Я вас двічі бачила, я вас запам'ятала. Все, я більше питання не маю. Я вас перший раз у відео ту викажу. Вже на наступному засіданні відбудуться судові дебати. Судові дебати – це остання стадія судового провадження перед виходом суду до нарадчої кімнати. Останнє слово ще є обвинувачено. В якій безпосередньо в судових дебатах аналізується, як прокурором, обвинуваченим, захисником, потерпілим, представниками потерпілої у ході всієї справи. І в якій прокурор просить призначити покарання, яке саме вирішує орган досудового розслідування, саме прокурор. Прокурор попросив перерву для підготовки до судових дебатів, але сторона потерпілих так само має право просити, і сторона потерпілих буде просити пожиттєво. Наступний розгляд справи відбудеться 8 листопада о 10:00.